На каналі «Житомир» традиційно підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, 26 грудня, і деякі теми випуску є такими. У новий рік з ремонтом увійде лор-відділення Центральної дитячої міської лікарні. Яка цінова політика нині на житомирських ринках та чи різняться ціни порівняно з літом та осінню? У новий рік з ремонтом увійде лор-відділення Центральної дитячої міської лікарні. І це не єдине оновлення цього року. Головний лікар закладу провів презентацію проведеного ремонту та демонстрацію нового діагностичного обладнання для депутатів міської ради та журналістів. У 2017 році було виділено 1 460 000 на ремонт лор-відділення і операційної, і 1 480 000 на ремонт педіатричного відділення і частково відділення функціональної діагностики. Тому що відділення функціональної діагностики в нас є і на другому поверсі, і на першому поверсі. Чи вдало використали кошти міського бюджету, оглядали депутати Житомирської міської ради та особисто делегації проводили. Оновленим стало затишніше, тепленько в нас зараз. Апаратуру нам нову дали, от комп'ютер. Ну, краще, швидкий, краще під'їжджати. Є в нас тут і для діток, які важко з ДЦП, наприклад, які на інвалідних візочках. Головне оновлення цього року у міській дитячій – це лор-відділення. Ну, вже 38 років. Як вам після ремонту, як змінилися умови? Дуже гарно, всім подобається, приходять і ну, таке відчуття, як, знаєте, не лікарня, а, ну, я не знаю, як, ну, типа в ігровій формі це все відбувається, дуже подобається. Бачите, в нас раніше були столи, а зараз ресепшен який гарний, крісло, умови дуже гарні. А чи відділення, стіни всі розмальовані, гарно? Діткам подобається таке враження, що він навіть не в лікарні. Також проведено ремонт маніпуляційного кабінету та операційного блоку. Їх оснастили за сучасними вимогами. В операційні встановили новітній дихальний апарат. Настільки швидше фактично закінчується операція, дитина виходить з наркозу через годинку, вона вже все їсти просить, все добре. Тобто батьки задоволені, це дуже відчутно, дуже. У відділенні функціональної діагностики показують новітній ультразвуковий апарат. Апаратура – це сучасне покоління, саме таке високе, іменно експертного класу. Є можливість бачити всі органи, практично починаючи з голови, кончаючи нижніми кінцівками. Це нейросонограма, дітям ми дивимося, доплер, дивимося іменно судини мозку дитячі, дивимося серце, щитовидну залозу, дивимося органи черної порожнини. Тож не дуже висока, оскільки сучасний іменно експертний клас – це машини дійсно високої точності. Дуже велике навантаження, бо тому що дітей дуже багато стаціонарних і також йдуть і поліклінічні. На два УСД-апарати нещодавно встановили додаткове програмне забезпечення для проведення дослідження пухлин. Нескладна методика абсолютно. Датчиком надавлюється на новоутворення і за коефіцієнтом визначається, яке це злоякісне чи доброякісне новоутворення. 95% ми можемо скерувати пацієнта у випадку злоякісного новоутворення, не дай Боже, до онкологів, якщо це доброякісне новоутворення, провести динамічне спостереження за дитиною, якщо це якісь інфільтративні зміни, скерувати їх до дитячого хірурга. Не потрібно проводити недоречну пункційну біопсію. Що Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. Традиційно напередодні Нового року маленькі пацієнти Житомирської центральної дитячої міської лікарні отримують подарунки. Солодощі купують за кошти міського бюджету. Цього року дітей привітати приїхали депутати міської ради разом із міським головою. Не хворійте, скоріше додому і все, щоб в нас було гаразд. Я сьогодні перший день у лікарні. Мене сьогодні положили. Да. Дуже багато дітей, треба їм, щоб вони поскоріше виздоровляли вже. Нас вже виписують, тому для нас це путівка домой. Яка цінова політика нині на житомирських ринках? Та чи різняться ціни порівняно з літом та осінню? Напередодні Нового року наші журналісти провели дослідження. З 2017 року уряд уже не регулює ціни. Чи вплине це на здорожчання продуктів перед святами, ми вирішили перевірити на одному із житомирських ринків.
Це пані Любов. Жінка працює продавчиною на одному із житомирських ринків. З нею ми спілкувалися ще цього літа та цікавились цінами на продукти. Сахар подорожчав. Це просто щось треба рішати, тому що люди бідні, зараз нещасні. Де пенсіонери можуть взяти гроші? Приходить 200 грам сахара, пів кіла не може навіть взяти. Це життя. Я зараз буду плакати. Підходимо до пані Любові вдруге вже взимку, напередодні Нового року. І все. Да, трошки подешевше. Була і 16, і 16,50, а зараз вже і 13, і місцями є. Ну там, де беруть побільше мішків, то й по 12. У нас не буде вже дорожчати, у нас вже ціна ця стабільна. Але ж хіба ж можуть люди дозволити собі? Вижити на цю пенсію. Це не. Згодом ми попрямували до м'ясного павільйону. Нинішні ціни на м'ясо, сало та птицю відрізняються від тих, що були всередині листопада. Сало було дорожче, воно впало зараз в ціні. М'ясо, тому що закупка живої ваги дуже зараз піднялася. Дивіться, ось таке м'ясо коштує 110 гривень. Лопаточка, шиночка. Ребро таке 95, це навіть оптова ціна. Поки курка, читайте, на одному тому самому рівні, там пару копійок ще. Поки ще нема подорожання такого. Чи буде подорожчання перед новорічними різдвяними святами? Ми надіємося, що не буде. Все для людей, щоб люди розкуплювали товари і були багаті на столах. В передсвяткові дні на ринках Житомира людно. Люди діляться власними спостереженнями за коливанням ціни на продукти впродовж року. Все подорожчало. М'ясо і сало, все подорожчало. Що ви купуєте до свята? Чи можете ви купити те, що купували раніше? Та де його можна купити? Я пішла, подивилась, де йду назад, з пустою сумкою. Що подорожчало в м'ясному павільйоні? Абсолютно все. Скажіть, що ви хотіли купити, чи ви щось купили? Купили, звісно. Що ви купили? Купили гальонку. Була по 50, стала по 70, 75. Дуже подорожали куріні ізделі. Я те, що купувала, то воно не подорожчало. М'ясо навпаки, я брала по 100 гривень, ребрышка зараз 80-75, так що дешевше трошки стало. А фрукти і овочі я не купляю, в мене свої. Як ви думаєте, перед святами буде подорожчання? Я думаю, що вже не буде. Чому? Люди вже скупилися зарані. Якими будуть ціни напередодні самого Нового року, житомиряни побачать вже цього тижня, адже до свята залишилось 5 днів. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. Такими були деякі теми. Чим ще запам'ятався сьогоднішній день? Далі у випуску. 35 школярів перемогли у конкурсі бізнес-проєктів розвитку Житомирщини. Новий рік на Ковзанах. У Житомирі відкрили новорічну ковзанку. В Житомирі відбувся традиційний новорічно-різдвяний турнір зі спортивних бальних танців «Миколаїв бал». В Україні розпочався відбір кандидатів на здобуття у 2018 році відзнаки для медиків ордену Святого Пантелеймона. Відзнака є громадською, має професійно-фахову спрямованість і присуджується за гуманістичну і благодійну діяльність у галузі охорони здоров'я. Започаткована премія Міністерством охорони здоров'я у 2009 році. Переможців обиратимуть 9 серпня. Окрім ордена, вони отримують фінансову винагороду 100 тисяч гривень. Поважна рада ордену Святого Пантелеймона особливу увагу приділяє молодим лікарям та медсестрам віком до 35 років. Найдостойніших обиратимуть у 5 номінаціях. Це найкращий лікар, найкращий медичний працівник, новатор в охороні здоров'я, за досягнення в міжнародному співробітництві в охороні здоров'я, а також взірець служіння суспільству. Регіональна рада буде відбирати на основі подань громадських організацій, пацієнтських організацій, профсоюзних комітетів, будуть подавати до регіональної ради інформацію про найкращих працівників. Регіональна рада буде розглядувати у цих номінаціях усіх претендентів і подавати на експертний комітет в Києві. Житомирщина – моя мала батьківщина. У Житомирі нагородили переможців щорічного обласного конкурсу науково-творчих досліджень економічного потенціалу області і розвитку підприємництва. Ними стали 35 старшокласників із 14 районів регіону. Церемонія вручення дипломів та інших відзнак відбулася вдруге під час учнівсько-студентського форуму в Державному технологічному університеті. Ми пізнаємо технологію життя.
життя, і світа лампу всі даруємо Україні. Храм науки. Урочисте виконання університетського гімну і передсвяткова атмосфера. 35 старшокласників стали учасниками обласного учнівсько-студентського форуму, який організували в Державному технологічному університеті, бо зуміли краще від інших учасників презентувати власний погляд на те, як перетворити потенціал рідного краю на благо. Ця подія насправді знакова. Перед новорічними святами ми проводимо конкурси українські, навіть це обласний конкурс студентських наукових робіт, які стосується такого першого наукового пошуку наших майбутніх абітурієнтів, а в принципі випускників 9-11 класів. Роботи з кожним роком вони все креативніше, вони зачіпають не тільки стандартні теми розвитку економіки, вони говорять вже про такі нові явища, як криптовалюти, вони говорять про такі навички, як розвиток екотуризму, медичного туризму, взагалі розвиток університетів, яким вони бачать своє навчання в майбутньому. Конкурс проводять вдруге, і цього року до нього долучилося більше учасників. Переможці запевняють, що тем для нових відкриттів в Україні і на Житомирщині вистачає. Я писав твір на тему економічних потенціалів Житомирщини. І я зрозумів лише одне, що в нашій Житомирщині є чим пишатися. У нас є копалини, у нас є ліси, у нас є дуже красиві місця, де можна відпочити і для розвитку туризму. Тому я можу сказати одне, слава Україні! Доказати, що чесним теж можна бути в нашій країні, не обов'язково обманювати і тільки для себе все гри. Прямо і останнім так само допомагати, і щоб твоя совість теж була чиста. Я відкрив для себе, що те, що завдяки розвитку сільського зеленого туризму можна набагато знижити рівень безробіття. Хотів би відкрити свою туристичну агенцію. Перші наукові дослідження нерідко стають визначальними у виборі майбутньої професії. Посилаючись на власний досвід, діляться враженнями наставники переможців. Ми дослідили той процес, як краще поєднати сільський зелений туризм із альтернативними видами діяльності наших підприємств. І дійшли до висновку, що це можливо. І внаслідок цього життєвий рівень населення підніметься. Коли ми розгорнули широко дослідницьку цю роботу, ми все-таки зрозуміли, що в нас в Андрушівському районі можна стати успішною людиною, коли ти є чесний підприємець. Переможці конкурсу визначалися у 14 номінаціях. З-поміж них мотиви вибору професії, благоустрій громад, електронна комерція, розвиток підприємництва, здібностей, екологічна свідомість. Найкращі роботи відзначили дипломами та іншими відзнаками. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. У Житомирі відзначили переможців обласної краєзнавчої премії. Усі охочі мали змогу подати науково-дослідницькі, науково-популяризаторські роботи з історії, культури та природи Житомирщини, а також музейних установ. Конкурс на здобуття обласної краєзнавчої премії проводився у двох категоріях – досвідчені краєзнавці, музейні установи, працівники та учні шкіл і студенти вищих навчальних закладів. Цього року члени комісії вирішили у другій категорії премію не присуджувати. Обирати переможців було непросто. За словами членів комісії, усі роботи потребували наукового редагування. Першу премію отримав Ігор Криворучко за монографію «Ходорків. Історія села». Це моя перша така робота в краєзнавчому плані. Виношував я її тривалий час, але вона була реалізована тоді, коли в мене з'явилося більше вільного часу, і я міг цьому, періодично надавати якусь свою увагу. Як говорив професор Іван Ярмошик, дійсно ця книга, коли вона ще не версталася, а рукопис фактично віддрукований, вона була подана на кафедру, де її вивчали і з певними пропозиціями мені повернули. Допрацювавши, вийшло таке зібрання. Окрім того, що це стала добра традиція, велику справу роблять ті люди, хто долучається до цієї роботи, тому що вивчення наших коренів, історії, походження нашого краю – це великий вклад.
Новий рік на ковзанах. У Житомирі відкрили новорічну ковзанку. Льодовий майданчик площею майже 600 квадратних метрів розмістили на пішохідній Михайлівській. Проводити свята не лише весело, а й активно мешканцям міста пропонують саме тут. Чи оцінили житомиряни та скільки коштувало льодове задоволення для бюджету? Далі. Катерина – професійна фігуристка. За кілька років вже має низку нагород на змаганнях з фігурного катання. Сьогодні вона у числі тих, хто відкриває ковзанку. Льодовий майданчик дівчина оцінює з точки зору професіонала. В принципі, нормальний каток, але те, що він дуже маленький. Це все, що погано. Так, нормальний каток, але було б непогано, якби він був більший. Дарина на ковзанах востаннє стояла ще в дитинстві. Втім, цю ситуацію дівчина виправить вже незабаром. Я мало каталась на ковзанах, лише в дитинстві. Пам'ятаю себе ще маленькою на цих ковзанах з батьками. Досить рідко я ставала на них, тому хотілося б знову згадати ці часи і моменти з дитинства. А от дві Олі з ковзанами – на ти. Щоправда, під відкритим небом вони жодного разу ще не катались. Та насправді воно якось цікаво, більш атмосферно, річне так якось з'являється. Якось більше хочеться. Саме вдома вони там всі катались, як у фільмі. Це так теж захотілося, щоб в Україні теж таке було. Ковзанка повністю побудована за гроші спонсорів та рекламодавців. Міський бюджет витрат не поніс. Льодовий майданчик розрахований на роботу за аномально високих зимових температур. Отож, свято житомирянам погода не зіпсує. Обладнання дозволяє тримати катоки при температурі плюс 10 градусів, плюс 12, просто більше енергозатрат буде. Стоїть компресорна станція, яка забезпечує етиленгліколь і формування іменно льда. Працюватиме ковзанка 1,5-2 місяці. Ціни варіюються в залежності від того, в який день та в який час кататись. У робочі дні житомирянам доведеться заплатити від 25 до 30 гривень за дитину і від 35 до 45 за дорослий квиток. У вихідні та святкові дні ціни будуть більшими в середньому на 15 гривень. Дмитро Поліщук, Ігор Грач, новини Житомирщини. Далі у випуску спортивні події. В Житомирі відбувся традиційний новорічно-різдвяний турнір зі спортивних бальних танців «Миколаїв бал». В ньому взяли участь близько тисячі спортсменів з багатьох регіонів України. Житомирщина була представлена танцювальними парами з Бердичева, Коростишева та Житомира. Вони змагались в різних категоріях, вікових групах, в європейських та латиноамериканських програмах. Танцювальна пара житомирського клубу «Сузір'я» Анастасія Бобриньова та Максим Яременко завоювали повний комплект медалей. В їх активі дві бронзових, срібна і золота нагороди у своїй категорії. Враження хороші. Саме головне, що ми повисилися в рівні, і це саме головне, тому що саме над собою треба перемагати. Наскільки вже років займаєтесь? Я вже займаюся 9 рік. Я 7, а ми в парі разом вже 1 рік і 3 місяці. Ну от наскільки цікаво вам в парі танцювати? Дуже цікаво мені. Тобто ви підтримуєте один одного, так? Так. Ну а далі будете в парі танцювати? Так. Перемагати? Так. Які титули хочете ще здобути? Ще одна танцювальна пара клубу «Сузір'я» Богдан Корзун та Дарина Забродська у старшій віковій групі завоювала найбільшу кількість золотих медалей. До слова, вони неодноразово завойовували п'єдестал чемпіонатів України і турнірів високого рейтингового рівня. Ну, у фіналах 2 ми зайняли 3-е місце в чемпіонаті України. В Львові, ну а так-то чемпіони Житомирської області. Трикратний і двократний. Всі танцювальні пари, які брали участь в цьому новорічно-різдвяному турнірі, отримали святкові подарунки. Сергій Багінський, новини Житомирщини. Такими є події цього дня. Заходьте на нашу сторінку Facebook або на YouTube канал. Там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, найближчі три доби в Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 27 грудня вночі плюс 1, плюс 3, в день плюс 5, плюс 7. 28 грудня вночі від 0 до плюс 2, в день плюс 5, плюс 7. 29 грудня вночі плюс 3, плюс 5, в день плюс 5, плюс 7, можливі короткочасні дощі. Атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 65%.